ряди лиса, привітання всіх є, ще випускників присутні в залі, дякуємо всім. І ми переходимо до молодих, а потім до наймолодших, і будемо завершувати нашу зустріч. Випускники 2007 року, 10 років, власні керівники Петро Якович Пасіков і Юрій Якович Пасіков. Будь ласка, запрошуємо вас. Я думал, что у нас будет меньше, но у нас так вроде прилично собралось. Вот, видимо, все очень заняты на самом деле. Мы сейчас активно собираемся на эту встречу с выпускниками, много людей идет. Можно громче. И я вот хотел отсюда сказать большое спасибо Петру Яковичу за его математику, потому что сейчас в интернете очень активно ходят картинки, типа, ну, там, дискриминанты, и зачем он нужен мне после школы. А вот именно после школы ты понимаешь, зачем тебе нужна была математика, как она, да, как она тренировала мозг, и очень я хотел сказать большое спасибо Петру Яковичу за это. И очень рад видеть всех, потому что вот буквально только что подошли наши одноклассники, и я очень рад их видеть. Классные чувства. Я вам розкажу коротку історію свого життя. Я колись була такою маленькою, що ходила в дитячий садочок. І батьки затіяли сварку, в яку школу має ходити дитинка. Мама сказала, що треба десь близько, а тата каже, ні, треба в 17-ту школу. Ну а в 17-ту школу далеко, треба було їхати на трамваї, і дитинці складно, і мама дуже переживала. Але тато все сказав, закінчив розмову своїм жорстким словом, і дітки пішли в 17-ту школу. І це одна з найкращих речей, які зі мною сталися в моєму житті. Я вже пройшли роки з того, як я закінчила школу, але я ще під час школи дуже пишалася школою, в якій я вчусь. І зараз я всім розказую, що я вчилася в Вінниці в 17-й школі. І я казала, це математична гімназія, фізико-математична гімназія, але не тільки фізика, математика, інформатика і всі точні предмети тут були дуже хороші, а вчителі усіх, абсолютно усіх предметів, гуманітарних і інших, вкладали в нас свою душу і просто себе повністю. І ця їхня праця над нами – це є результат того, якими ми зараз є. Ті, хто зміг сюди прийти, і ті, хто стоїть тут усміхнений, успішний, щасливий – це все результат вашої роботи. І ті, хто не зміг прийти, хто дуже зайнятий, знаходиться в якомусь іншому місті, у них є купа роботи – це теж все завдяки вашим старанням. Тому дякую вам дуже за все. Но папі простити не можу. Я хочу сказати большое спасибо за інформацію. Це одно, которую ми здесь получили, но я хочу поблагодарить за те качества, которые нам вложили в наши сердца. Вот. И на самом деле я понимаю, что в жизни помогало только то, только то тепло, которое в нас вложили, и те отношения, которые нам показывали на примерах. И в нашем классе были, вообще нам очень повезло, у нас был и папа, и мама, Яна Васильевна тоже. И нас, ну, как в семье воспитывали, нам это очень-очень, ну, как по себе я сужу, это очень помогает в жизни, потому что действительно, сначала были родители, потом были родители в школе, и это очень-очень помогает в жизни. Спасибо вам большое. Раз уж так зацепилось, я тоже поясню. Дело в том, что этот класс, вот в этой вот такой галерее юбилеев сегодняшних, их тут пять, это он самый младший и последний. Больше у меня не было классного руководства, я очень склонен думать, что уже и не будет, и не расстраиваюсь, честно скажу, по этому поводу. Но это был последний. И так получилось, что Ильяна Васильевна, которая, ну, волей случая превратилась, у нее теперь домашняя кличка Баба Яга Костяная Нога, превратилась в нетранспортабельную персону, или плохо транспортабельную. Так получилось, что она училась их
вас учила маленьких. И когда мне досталось класса руководства, я уже, там был зал лаборатории, мне уже было где-то не до того, ну, не хватало физических сил. Но все равно, ребята, вы были, ну, в каком-то смысле лебединой песни. Из всех 12 выпусков, которые я сделал, как классный руководитель, 5 вот юбилеев, вы были, ну вот, вы завершили эту апофеоз. И, конечно же, как говорится, наконец остается самое вкусное. Наверное, все-таки это была лебединая песня. Я знаю, что вы общаетесь, я знаю, что вы видитесь, знаю, что вы поддерживаете отношения, знаю, что ваши дети самым старшим вроде по 3,5 года. Я имею такую информацию. И уже собираются идти в 17-ю школу, ну, по крайней мере, так мне Семушка сказал. И я надеюсь, что это не последнее. Ребята, спасибо вам. Только не могу повториться. Вот эти моменты, это то немногое, честно, немногое, что привлекает в нашей профессии. Приводите детей, мы попробуем их научить не хуже вас. Спасибо вам. Немножко объяснить, почему этих молодых людей так мало. Ну, путем нетрудных математических преобразований можно сделать вывод, ну, 10 лет выпуска, да, то есть они недавно совсем закончили высшее учебное заведение, и по статусу им еще не положено в рабочие дни, в будние дни отпрашиваться, уходить с работы, поэтому они себе таких понтов... Но в субботу их было больше. Да, да, в субботу, я думаю, что их и будет больше. Я вас очень поздравляю, всего-всего самого доброго, даст Бог, мы еще с вами встретимся, и в тот же я хочу поблагодарить первую учительницу Алену Витальевну, которая, из рук которой я принял этот класс, ну и сказать, была такая нарицательная последних 2 года, класс-то с буквочкой «Г», потом как-то так А, Б, В пропало, Г осталось. Ну и учителя меня поймут, когда ты где-то там в конце рабочего дня или в конце семестра ходишь по учительской, по кабинетам и ищешь журнал своего класса. Я всегда, вот Валентина Михайловна не даст соврать, потому что в это время была заучим и все это помнит. Я всегда приходил в поисках своего журнала и всегда спрашивал, где мое Г. И вот теперь я могу сказать, что вот это вот Г с большой буквы, ну и А, ребят, я абсолютно не умаляю достоинства, хочу сказать, что это уже, я точно знаю, люди, которые реализовались, которые работают, которые еще дадут о себе знать, и мы еще не раз очень хорошо об этих молодых людях, о будущем и не очень молодых людях будем вспоминать и говорить, говорить, говорить. Большое вам спасибо, что вы сегодня здесь, и с трепетом ждем ваших деток здесь у нас в стенах 17-й гимназии. Большое вам спасибо. Зараз нетерпіння ми очікуємо наймолодших випускників, у яких сьогодні перший ювілей 5 років. Вони ще не можуть хизуватися великими досягненнями, окрім того, що вони майже всі ще є студентами, навчаються зараз в магістратурах, закінчують університети. І класні керівники Корсун Валентина Миколаївна, Терентьєва Людмила. І Яворська Тетяна Володимирівна. Тетяна Віталіївна хвилюється, тому що вона випускниця теж, її дочка закінчувала 5 років назад школу. Якщо є випускники? Є? Але у нас просто сюрприз, такий вже заключний момент. Так, Лена Пасікова, прошу тобі слово. Тетяна Володимирівна, ти є? Чого так? Ми дуже скромні, нас сьогодні не дуже багато, тому що у всіх ще навчання. Валентина Миколаївна говорила, що треба відпустити дітей, щоб вони готувалися до уроків. Тут багато кому треба готуватися на завтра до уроків, тому ми швиденько. Хочемо подякувати усім вчителям, які нас навчали. Ми ще не дуже багато можемо сказати про себе, тому низький уклін.
давайте швидко, скільки. Велике дякуємо і невеличкий подарунок. А можна ми ще? А, не можу сказати. Так, нам насправді ще є мало що сказати, але хочеться сказати велике дякую. Велике дякую за те, що 17-та гімназія – це перші злети, це перші падіння, це перші друзі, це перші почуття, це перші справжні дорослі друзі, наші вчителі. І я дякую абсолютно усім вчителям точних наук. У мене з ними трошки не складалось, правда, але нічого. Вчителям англійської мови, нашому класному керівнику Тетяні Володимирівні, вчителям української мови Тетяні Анатоліївні. Дякую вам за те, що ми вже дорослі і все ж таки навчаємось життю і залишаємось людьми. Дякуємо вам за це. Я ще хочу додати трошки, крім того, що сказали дівчата і всі попередні, ми вам дуже вдячні всім вчителям, і не тільки за фізику, математику, а й за українську мову, біологію і так далі. Щоб ми продовжуємо читати книги, любити літературу, навіть пишу вірші, і щоб якось воно трошки виділяло загального тексту, я розкажу вірш на світі, але все-таки, чому взагалі нас навчила ця школа? Як я розумію, вірш Роберта Рождественського. Если вы есть, будьте первыми, первыми кем бы вы ни были, из песен – лучшими песнями, из книг – настоящими книгами. Первыми будьте и только, пенными, как моря, лучше второго художника в первой маляр. Спросят вас, Арабелла, а кто же тогда останется, если все будут первыми? Кто же пойдет в замыкающих? А вы трусливых не слушайте, вы их сдуйте, как пену. Если вы есть, будьте лучшими, если вы есть, будьте первыми. Если вы есть, попробуйте горечь зеленых побегов. Намереваясь, потрогайте зеленую ношу первых. Как самое неизбежное, взвалите ее на плечи. Если вы есть, будьте первыми. Первым труднее и легче. Дякую вам за все. Дуже. Еще хочу сказать, что у нас был такой выпуск. Когда всех забирали на хор, у нас никого практически не оставалось в классе. У нас было очень много хористов, очень много танцоров. И не только у нас в классе, но и вся наша параллель была такая достаточно активная. И когда мы уходили, редели люди хора, все плакали. И было очень-очень приятно. Спасибо вам за все большое. Just turn around now, 'cause we're not ready for anymore. We're gonna walk the track to make the world.
наші, любі наші випускники, ми вам дякуємо за вашу любов, ми дякуємо вам за вашу пам'ять, ми дякуємо вам за ваші добрі слова і бажаємо від щирого серця нових успіхів, нових перемог. Адже ми радіємо кожній вашій перемозі, як своїй власній. Адже ми хвилюємося, ми турбуємося і ми дуже страшенно сумуємо, якщо дізнаємося про ваші якісь проблеми. Ми бажаємо вам подальших успіхів. Ми бажаємо вам залишатись такими ж молодими і ніколи не старіти душею. Ми бажаємо вам ділитися вашою любов'ю, ділитися вашим добром, адже добро має ланцюгову реакцію. Зробиш комусь добро, і воно обов'язково десь відгукнеться. А випускники 17-ї мають ще можливість, особливий талант, ділитися своєю любов'ю до 17-ї, ділитися своїми здобутками, своїми звершеннями, множити їх і приводити до нас своїх дітей. Ми змушені констатувати, що вечір зустрічі такий сьогодні незвичайний, такий теплий, радісний, хвилинами сумний, добігає до свого завершення. У нас є дуже гарна традиція завершувати вечір зустрічі вальсом 17-ї. І якщо ще в залі є ті, хто не втік додому робити домашні завдання, а обов'язок ходити на хор вважає своїм священним обов'язком, я прошу сюди, ближче ви будете задавати тон, і Вєта Ізєвна вже в залі знаходить солістів різних років. Дар'я Житанська, випускниця 2016 року, уже тут. І вальс 17-ї за Вєта Ізєвна, раю рояля і Вєта Ізєвна. Так, безумовно. Добра традиція.